Дуже важко, що його немає. Дуже нам як позвонили, це була надзвичайно стрес. Так звістку про загибель сприйняли родичі Олексія Ющука, розповідає його кума Ірина. Сьогодні у Свято-Георгіївському храмі Хмельницького попрощатися з 37-річним воїном прийшли його друзі, близькі та рідні. До повномасштабного вторгнення Олексій Ющук працював на будівництві, каже Ірина. На крані був будівельником. Його всі надзвичайно дуже поважали. Я знаю його як батьків, так і сестру. Ну, ми спілкувалися дуже довгий час, як він служив, ми також спілкувалися. Такі хлопці – це ті, які мали би піднімати цю країну, обробляти цю землю, будувати, відбудовувати її. А, на жаль, ми їх ховаємо. Разом з Олексієм Ющуком наприкінці лютого 2022-го пішли добровольцями на фронт, каже його побратим Андрій Власюк. Олексій був водієм на автомобілі ГАЗ-66. Коли я взяв машину, машина називалася. Трохи отримав вінтичок від взводного, ну, як полагається в армії. Але потім все добре, служив гарно. За словами побратима, Олексій загинув 21 вересня у Сумській області. У чоловіка залишилася донька, сестра і батько. Поховали воїна на Алеї Слави у мікрорайоні Ракове. Михайло Жило, Оксана Євтухова, Суспільне новини, Хмельницький.